Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння збучача. Гарантія вашого врожаю. Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння збучача. Гарантія вашого врожаю. Програма «Сільський календар» не лише про посівну та збір урожаю, а вона висвітлює повсякденне життя громад від понеділка до неділі, працю і дозвілля, бо війна не вбиває ні добрих помислів, ні мистецтва. Українці завжди гуртувалися в часи біди, завжди були люди, котрі активно допомагали воїнам. Сьогодні ми у Збаражі розмовляємо з головою громади Романом Полікровським. Людина дуже здатна пристосовуватися до обставин. Бачите, ми, здавалося би, колись одна бомба десь би впала на всю Україну, ми б вже не знати, як це. А зараз живемо поміж то, і міста живуть, і розвиваються, здається, тут падає. Адаптувалися, привикли. Так, ну, люди здатні привикати. Ми привикаємо, ми розуміємо, що треба продовжувати жити, треба не тільки продовжувати жити, а треба продовжувати розвиватися. От, і, власне, зараз, що стосується Збаразької громади, ми робимо дуже великий такий акцент на розвиток громади, от, власне, на створення робочих місць і розширення бюджетних можливостей. Адже ми розуміємо, що в той час, коли наші воїни воюють, ми маємо їм всіляко сприяти. От, і, як я завжди люблю казати, допомагати не їм, а допомагати самим собі через те, що ми допомагаємо їм перемагати. От, власне, такий формат. І справді Збаразька громада не стоїть осторонь, ми багато допомагаємо. Буквально вчора передали реби, там передаємо дрони, різна техніка, яка сприяє нашій перемозі. От. Але разом з тим Збаразька громада розвивається. За останні два роки у нас відкрилося більше 700 нових робочих місць. Ми приймаємо не тільки внутрішньопереміщених осіб, а ми приймаємо і релоковані підприємства, бо ми розуміємо, що вони не можуть працювати там під огнем, під обстрілами. От, і станом на зараз у нас ще дві великі компанії заходять в нашу громаду, от, і незабаром мають розпочатися будівництво двох заводів. Ну, це також створить більше 350 нових робочих місць, от, що дасть можливість людям не їхати десь, не їхати за кордон, не шукати якихось можливостей десь там, от, а бути біля своїх сімей. От, і в той час, коли, для прикладу, чоловік воює, дружина має робоче місце, вона має можливість працювати, забезпечувати свою сім'ю. Робимо все для того, щоб інвестору тут було комфортно, щоб він тут не зустрічав якихось там бюрократичних перешкод, якихось інших, а щоб він відчував себе тут навіть краще, як вдома. От. Також великий акцент робиться на дітей. От, власне, Збараж – це така дуже спортивна громада. От, ми розуміємо, що, знову ж таки, я можу повторяюся, але це дуже важливо тримати у фокусі. Коли йде війна, діти ростуть. Їхнє дитинство проходить. І я завжди кажу, ті діти, які в 2014 році гралися в піску, от, зараз вони вже воюють, деякі з них. І час летить дуже швидко. Тому наше завдання – забезпечити для дітей хороші можливості для фізичного розвитку, для морального розвитку. І, відповідно, ми зараз маємо честь приймати в Збаражі чемпіонат України з вільної боротьби. Зазвичай такі заходи вони проходять переважно в обласних центрах. От, але завдяки тому, що в нас є чудовий спортивний комплекс, який дозволяє приймати турніри і такого масштабу. А що визначального є у нинішньому Збаражі? В Збаражі зараз є така, справді, візитна картка нашого міста. Це коледж з військовою та спортивною підготовкою. Це, справді, дуже потужний заклад, який
розвивається неймовірними темпами. От, і я вважаю, що це, напевне, в своєму, скажімо, профілі це найкращий заклад в Україні, і який, я повторююся, розвивається дуже швидко. От, дякую пану Вадиму Ластовицькому, керівнику цього закладу, який вкладає душу, серце і всі свої можливості для того, щоб дітям було комфортно, щоб діти навчалися на актуальній професії. От, бо ми знаємо, що був період, що всі хотіли там навчатися там на економіста, на юриста, на бухгалтера, але ми дійшли до того, що навіть робітничі професії просто немає зараз людей, спеціалістів. От, там навчають справді на дуже актуальний зараз цей оператор дрона. Це дуже важлива професія, яка новітня, але вона сучасна і вкрай необхідна. От, комп'ютерні технології, інші речі, які зараз вкрай актуальні. І ми сьогодні думаємо про те, що буде завтра, після перемоги. І ми маємо тримати це в своєму фокусі. Те, як держава, як місто, як громада буде жити вже після перемоги. От. І, власне, спільними зусиллями я дякую нашим воїнам, дякую нашим Збройним силам, представникам нашої громади, а також всім воїнам нашої країни за те, що вони дають можливість нам жити, розвиватися, підтримувати молодь і вірити в нашу перемогу. Тому хай нам Бог дасть єдності і якнайшвидше тої перемоги. Тернопільський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Начальник Вадим Ластовецький, учасник бойових дій на сході України з 2014 року, брав участь у боях за Лисичанськ, Попасну, Жолобок, Новотошківку, Бахмут. Командир дивізіону на Попаснянському напрямку до 2019 року. З 2019 по теперішній час очолює Тернопільський військовий коледж. Відзначений відзнаками гордість Попасної в номінації «Захисник року», гордість Тернопілля в номінації «Громадський діяч», нагороджений відзнаками від президента України, міністра оборони, начальника Генерального штабу та народними відзнаками. Ось із таким мужнім, відомим, шанованим чоловіком розмовляємо. Щодо розвитку нашого навчального закладу, він є унікальний сьогодні, тому що таких закладів в Україні з такою формою навчання є всього два. Є Київський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою і, відповідно, наш навчальний заклад – це Тернопільський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою, де поєднана військова підготовка і де, відповідно, можна отримати ще цивільні професії, спеціальності. Наприклад, на сьогоднішній день в нашому навчальному закладі навчаються за 6 спеціальностями. Це сьогодні не є мало, тому що коли, наприклад, сюди я прийшов у 2019 році, то тут було всього 3 спеціальності. Ми ініціювали, відповідно, спільно з цим от коледжем. І є сьогодні така спеціальність 8990 – оператори дистанційно керованих апаратів. Ми, відповідно, війшли в пілотний проєкт міністра освіти Оксани Лісового. І перші в Україні набрали відповідно 30 дітей, які будуть навчатися за цим фахом. Це і повітряні дрони, це наземні дрони, це надводні і підводні дрони. Тобто тут я маю на увазі в цивільному використанні, тому що вже дуже давно ці дрони використовувалися, а спеціальності такої не існувало, і ніхто не займався цією підготовкою. Тобто якщо десь хтось займався, то це на рівні громадських організацій і видачі сертифікатів. Діти, які будуть вчитися в нас, вони будуть отримати диплом державного зірця. От, наприклад, надводні дрони, що це мається на увазі? Це мається на увазі лідари, які можуть досліджувати дно. Сьогодні у нас в області немає таких лідарів. Ми будемо перший навчальний заклад, відповідно, який закупи і буде мати відповідно таке обладнання. Ми сьогодні війшли в 70 закладів України, які отримали кошти на створення навчально-практичних центрів. Тобто 10 мільйонів буде виділено з бюджету, це вже відповідно сталося, мається на увазі, ми пройшли вже певний конкурс, і до кінця літа, відповідно, ми маємо створити навчально-практичний центр оцих от дронів.
Якщо взяти сільське господарство, то це сидить фермер в кабінеті і дивиться всі свої поля, як пояснити? Ні, ну дивіться, щодо сільського господарства, насправді, ви дуже правильно це підмітили, можливо, я десь трошки це питання опустив, дрони дуже широко використовуються саме в сільському господарстві, це, напевно, перша галузь, де так широко почали її використовувати. По-перше, ну це повітряні дрони, сьогодні здобрювання полів проводиться саме за допомогою безпосередньо дронів. Це в першу чергу. У нас є на території нашої області такі провідні фермерські господарства, які безпосередньо сьогодні вже використовуються саме дрони для того, щоб надавати мінеральне добрива відповідно в полях. І це набагато дешевше. Сьогодні це дешевше, ніж трактор, це дешевше, відповідно, паливо, це проїжджає там дрон, де відповідно трактор міг би, в принципі, дуже довго це виконувати і затратно. Це в першу чергу дрони використовуються саме в першу чергу в сільському господарстві, в цивільному напрямку. Далі сьогодні ми, наприклад, кажемо наприклад, наступна професія, про яку я хотів розповісти, от, наприклад, тракторист. Сьогодні я би казав би, що термін тракторист взагалі забрав би. І назвав би тих людей, які закінчують наш навчальний заклад за цією спеціальністю і далі працюють відповідно, назвав би їх операторами тракторів. Операторами, в першу чергу. Тому що сьогодні техніка змінилася. Вона є сьогодні нова, сучасна, можна виконувати завдання відповідно в полі і умовно в білій сорочці, і для цього потрібно просто мати знання, навики для цього. Але крім того, ще є такі дрони, які встановлюються в трактори, комбайни, і виконують трактори, комбайни свої завдання без взагалі людини всередині. І ми теж будемо мати такі обладнання, відповідно, сьогодні, і будемо вчити на це. Тобто в сільському господарстві безпосередньо дрони використовуються дуже-дуже широко. Ну, але там, наприклад, щодо охорони полів, там, або тут взагалі, в принципі, навіть нема що коментувати, це все дуже просто, піднімається дрон. Щодо охорони, щодо там досліджень і так далі, це сьогодні все здійснюється за допомогою дронів. Це майбутнє. А ще є цікава спеціальність, пов'язана з альтернативними джерелами живлення, до прикладу, з сонячною енергетикою. А третя спеціальність? Третя спеціальність – це у нас оператори обробки інформації, комп'ютерщики, трактористи, автослюсари і кухарі. От на сьогоднішній день 6 спеціальностей, які є в нашому навчальному закладі, але ми є іншими. В нашому навчальному закладі ці всі цивільні спеціальності поєднані з військовою підготовкою. І сьогодні всі наші курсанти, вони називаються у нас курсанти, вони виключно всі в однострої, навіть на заняттях з фізичною підготовкою, відповідно, вони в однакових спортивних костюмах. Вони всі живуть за розпорядком дня. В 6:30 підйом, ранкова фізична зарядка, після цього сніданок, далі шикування. Шикування починається з підняття прапора, виконання гімна, ранкової молитви. Далі в понеділок стрільова підготовка, вівторок інформування, середу заняття зброєю масового ураження, четверг бесіда з нашим військовим капеланом. В п'ятницю підводимо підсумок. Далі заняття триває до 16:20 з перервою на обід. В 17:00 у нас розпочинаються факультативи. Перший факультатив – це з військової підготовки. Всі у нас інструктори, військові, які є в навчальному закладі, всі, відповідно, з великим досвідом бойових дій, всі пройшли війну і всім є, що розказати і передати. Цікавим є життя закладу, який готує захисників України. Бачимо їхні вдумливі, зосереджені обличчя, розмовляємо. Викладач з предмету захисту України Богдан Табака. Аудиторії аналогічної, мабуть, немає в Україні, тільки в Тернопільській області. Тут представлені кольорові плакати всієї бронетехніки, яка є в країн НАТО. Спочатку є бронетехніка, яка вже є в нас в Україні представлена. І це бронетехніка, яка країни НАТО планують нам дати, надіємося, що цього року.
Курсанти тут займаються на першому і другому курсі. На першому курсі виділено 105 годин, на другому курсі 140 годин. Програма така, як в загальноосвітніх школах першого і третього ступеня, розчитана як для юнаків, так і для дівчат. Якщо в загальноосвітніх школах дівчата ще за вибором, за власним бажанням і з дозволу батьків, то в нас таких дівчат немає. Всі ходять і займаються на предметі захист України і займаються, крім того, на гуртках у вільний від уроків час і в вихідні дні. Крім того, 18 годин надається для польових зборів. Тобто курсанти разом з викладачами, а викладачі всі кадрові військові, в самому нижньому звані це капітан, виїжджають з ними разом на військові збори і навчаються військовому мистецтву. Ну, ціль предмету виховання національного виховного духу в нашої молоді і підготовка до служби в Збройних силах України. Цей коледж багато чого дає, такий нахил на те, щоб йти і захищати свою країну, працювати. Я так зрозуміла, що той коледж якось готує до життя, так? Так, після того, як ти випускаєшся, я думаю, що людина більш навчена, більш вихована фізично і морально так, більш стійка. Життя в самому коледжі, гуртожиток – це те місце, де можна знайти дуже багато знайомств. Про навчання тут теж все дуже добре. Також у нас є тут тактика і тактична медицина, що саме більше заходить. Я дізнався про цей коледж, я хотів дуже сильно поступати кудись на військового. Я вагався або Коропецький ліцей, або Збаразький військовий коледж. І все-таки зупинився на Збаразькому військовому коледжі, так і я сюди поступив. Так само я згоджуюсь з Женією, що військова тактична підготовка дуже всім подобається, всі дуже мають бажання на нього ходити. Ну, якось так. У нас дуже цікаве, бурхливе життя, у нас дуже гарний, потужний, сучасний навчальний заклад. У нас навчаються найкращі діти, найкращі курсанти, яким подобається те, що вони тут навчаються. Ну і нам, звичайно, подобається навчати прекрасну молодь. Біля закладу дуже живописно. Цвіте сакура. Вихованці садили в день дозвілля алею магнолій. Кожне власноруч посаджене дерево прив'язує людину до місця, де воно росте. Тож учні з добром і вдячністю згадуватимуть заклад, де їх навчають не лише спеціальностей, а й бути справжніми патріотами, громадянами України. Діти, які навчаються в нашому навчальному закладі, вони всі будуть громадянами в майбутньому, всі будуть займати різні посади, від робітничих до керівних. Можливо, хтось із них буде президентом цієї країни, можливо, хтось буде міністром оборони, можливо, хтось буде прем'єр-міністром. І наскільки сьогодні вони побудують фундамент, настільки буде сильна в майбутньому наша країна. Нам сьогодні мало перемогти на полі бою, тому що війна повернеться знову. Москалі нікуди не зникнуть після перемоги. Але якщо ми будемо сильними, якщо сьогодні ми будемо вкладати в нашу молодь все, то війни більше не буде. Сюди вони точно не повернуться. І віримо ми в свої сили, віримо в те, що наш навчальний заклад сьогодні, він спроможний, ну, навіть набагато більше, ніж ми є. Ми кожен день щось вкладаємо сюди нове, ми розвиваємося і впевнені, що в нас велике майбутнє. А у вищих Луб'янках живуть вільні та нескорені люди, які успадкували традиції боротьби за свободу рідної землі від багатьох поколінь предків. І сьогодні ця боротьба знову триває. Ми завітали в село разом із волонтеркою Надією Музією. Вона приїхала, щоб забрати партію волонтерської допомоги, яку зібрали місцеві жителі. Луб'янки – село, яке славиться своєю працею від початку війни. Вони взагалі практично працюють ще з 2014 року. Вони включилися
всіма силами. В них зібрався, згуртувався такий колектив жінок, які все виготовляють для нас. Кожна відправка не обходиться без їхньої продукції. Значить, вони дуже смачні готують нам і м'ясні. Зараз ми сьогодні забираємо тільки печиво, яке буде на ярмарку. За ці вилучені кошти з ярмарки будуть закуплені дрони. Хочу щиро подякувати і чесно вклонитися жіночкам Луб'янок. Вони не шкодують нічого, особливо пані Оксана. Вона віддала свою хату, свою техніку. Дівчата зносять і духовки, і печуть, і їм горять. Вони міняють, вони ніколи не жаліються, що їм щось не вистачає. Чи масла? Я так зрозуміла, що в хаті Оксани так збираються волонтери. В хаті, то ваші хаті, так? Збираються волонтери, і що? І ви там готуєте і оце все? Готуємо. Оце, що ви нині принесли, то все напечене теж? Так, все напечене там, на хаті. Ну, волонтерство ми почали, так як пані Надя сказала, з 14-го року. Мої діти висилали з Італії багато продуктів, які йшли на АТО. Пізніше вже, як почалася війна, як москалі наступили на нас, на Україну, далі передавали діти з Італії і переселенців, ми вдягали їх і продуктами їх забезпечували. А потім вже пані Оксана сказала: дівчата, давайте ми будемо готувати. Не мали де спочатку. Туди вона поробила ремонти в своїй хаті і пустила нас до хати. Дівчат, печемо в кухні. В веранді стоїть 5 духовок. В літній кухні поставили дві газові плитки, жаримо гречаники, налисники, жаримо рисовики. Що годин, що можемо, то робимо. А хто ще в тій хаті живе з вами? Ніхто не живе. То ви просто віддали повністю хату свою для волонтерства, так? Так, я живу зовсім на другій хаті, а там тільки для волонтерства. Я хочу сказати, що жінки з Луб'янок – це сила. Це сильні, потужні жінки. Вони, не шкодуючи ні сил своїх, ні праці, ні рук, ні часу, вони завжди включаються. У нас бували в такий випадок, що в нас за 2 дні відгрузка. І ми їм перезвонили вечором, це вже цього дня, рахуйте, нема. І вони за 1.5 сутки нам зготовили стільки, що ми навіть не могли подумати, що можуть ці жінки. Це сила. І чебуреки, і піца, і все було по програмі. Дуже воїни щиро дякують їм, передають їм вітання і дякують. Вони завжди чекають на луб'янецькі смаколики. Кожен шматочок випічки – це спосіб наблизити тепло, затишок рідного дому до наших захисників на фронті, кожного з яких ми чекаємо і молимо Бога за їхнє щасливе повернення. Я сама з Луб'янок. Я навчаюся в Вищелуб'янській гімназії в 6-му класі. Гарне село таке? У нас село дуже гарне, дуже багато цвіте дерев і... Дуже? А хата де твоя? Далеко зараз? Ну, там недалеко. То ти йдеш вже зі школи чи так, як? Я йду зі школи. Так. А вдома хто тебе чекає? Бабуся і мама. А тато? Тато на війні. Не знаю, де, але він не каже, бо не можна. Але тато спілкується часом з татом? Так, я дзвоню до нього часто кожного дня. Ми всі чекаємо додому його з нетерпінням, що він повернувся, все було з ним добре. Насті Павлюк, батько воює. Крім нього ще 14 хлопців, 5 на передові, 14 так само, можна сказати, на передові, бо на війні. 2 загинуло, 2 пропало безвісті. І ми, як волонтери, стараємося зробити, щоб наші хлопці, щоб наші хлопці не були голодні, щоб вони були забезпечені. Всюди люди відносяться до солдатів, як до своїх дітей. Вони передають тепло, діти особливо в школах, малюють малюночки. Ми все це передаємо туди на передову. Хочу ще раз щиро подякувати дівчатам вам з Луб'янок. Я думаю, що ми всі разом до перемоги. І ми вам дякуємо, що ви теж є, що ви будемо дуже разом. Велику роботу робите так само, допомагаєте, і ви нам стільки забезпечували. Так. Ми продуктів. Всі разом до перемоги. Все, слава Україні, героям слава. Ви дивилися програму «Сільський календар».
Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма «Continental Farmers Group. Зростаємо разом». Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння збуча чи гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам погоди і щедро-щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ «Агро». Насіння збучача. Гарантія вашого врожаю.